Якщо я зазначу, відповідно до пункту 2 нашого протоколу, значить, пропонується з 0 годин 3 квітня 2021 року, це з суботи, фактично, на території вищезазначених громад, відповідно до постанови Кабміну України від 9 грудня 2020 року номер 1236, застосувати заборону на приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо, крім діяльності з надання послуг громадського харчування і здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. Приймання відвідувачів у торгівельно-розважальних центрах, крім приймання відвідувачів у закладах, визначених у підпункті 2.4 цього пункту. 2.3. Приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері торговельного і побутового обслуговування населення, окрім приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які торгують товарами на торгівельних площах не менше 60%, яких призначено для торгівлі продуктами харчування, пальним, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, засобами гігієни та побутовою хімією, засобами зв'язку, друкованими засобами масової інформації, ветеринарними препаратами, кормами, насінням, засобами захисту рослин, без обмеження доступу відвідувачів до інших товарів, представлених в асортименті зазначених суб'єктів господарювання. Так само заборона не стосується торговельної діяльності і здійснення адресної доставки замовлень. Провадження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності фінансових установ, діяльності з інкасації та перевезення валютних цінностей, діяльності операторів поштового зв'язку, а також медичної практики, ветеринарної практики, діяльності автозаправних комплексів, без зон харчування, діяльності з технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів, ремонту комп'ютерів, побутових виробів і предметів особистого вжитку, перукарень та салонів краси за попереднім записом. Так само заборона не стосується виконання робіт і збирання і заготівлі відходів. Так само провадження діяльності з надання телекомунікаційних послуг, приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність з надання телекомунікаційних послуг, здійснюється за попереднім записом. Забороняється приймання відвідувачів закладів культури і проведення культурних масових заходів, крім роботи автоконцертів, автокінотеатрів, історико-культурних заповідників, суб'єктів господарювання, пов'язаної з виробництвом аудіовізуальних творів, зокрема здійснення кіно- та відеозйомки за умови обмеження доступу до місця зйомки, знімального майданчика, сторонніх осіб та використання персоналом, крім авторів під час знімального процесу, залученим до виробництва аудіовізуального твору засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Діяльність суб'єктів господарювання, пов'язаних з виробництвом аудіовізуальних творів, не є масовим заходом. Забороняється проведення всіх масових, розважальних, спортивних, соціальних, рекламних та інших заходів, крім офіційних спортивних заходів, включених до єдиного календарного плану фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів України, та матчів командних ігрових видів спорту, професійних спортивних клубів без глядачів, за умов дотримання учасниками таких заходів, відповідних санітарних і протиепідемічних заходів та здійснення обов'язкового щоденного контролю за станом здоров'я учасників. Забороняється роботу закладів громадського харчування та місць для харчування в готелях з 11 до 6 години наступної доби, крім надання послуг з харчування в готельному номері за замовленням клієнта. Забороняється діяльність непродовольчих ринків. Забороняється відвідування закладів освіти з здобувачами освіти, крім студентів 6-го курсу та інтернів, що здобувають освіту за медичними напрямками і задіяні у подоланні наслідків поширення гострої респіраторної хвороби COVID-19
19, спричиненої коронавірусом, учнів, вихованців закладів дошкільної освіти, початкових класів, закладів загальної середньої освіти перших, четвертих класів, спеціальних шкіл, навчально-реабілітаційних центрів за умови дотримання в них відповідних санітарних та протиепідемічних заходів та здійснення обов'язкового щоденного контролю стану здоров'я учнів та або вихованців. Приймання у спортивних залах, фітнес-центрах, басейнах, відвідувачів, крім спортсменів, національних збірних команд України та їх відповідно тренерів за умови дотримання відповідних санітарних і протиепідемічних заходів, а також, окрім індивідуальних занять за попереднім записом. Контроль за виконанням покласти на Головне управління Національної поліції Полтавської області, управління патрульної поліції Полтавської області та Головне управління Держпродспоживслужби Полтавській області. Термін дії заборони відповідно до цього протоколу до 17 квітня 2021 року або до окремого рішення комісії ТЕБ-Тернець.